Шановні ужгородці та гості нашого міста, стало доброю, приємною традицією. Як тільки гарне весняне сонечко, оркестр, тепер уже оркестр головного управління Національної поліції. Як бачите, ми вже трошки поміняли амплуа, вже такі всі в чорному, але грати від того гірше не стали. Навпаки, трошки навіть краще. Дозвольте вас привітати з святом цвітіння сакур, з гарним весняним настроєм і даруємо вам гарні цікаві композиції. Ну що ж, перед вами оркестр головного управління Національної поліції в Закарпатській області, керівник Олександр Белович. Перша композиція, яку ми виконуємо. Ужгород ясний, пісень дзвінких відлуння і райдуги мости. Тут вперше посміхнулась мені кохана ти. Ужгород, Ужгород, місто як сад. Ужгород, серце зелених і мудрих Карпат. Ужгород, серце зелених і мудрих Карпат, до міста чарівного всім серцем лину я, бо міста молодого п'янка краса твоя, чарує світом сакура і шепіт хвилюша, навколо лється музика, кохання і добра. Всі разом! Ужгород, Ужгород, місто як сад. Ужгород, серце зелених і мудрих Карпат. Ужгород, Ужгород, місто як сад. Ужгород, серце зелених і мудрих Карпат. Веселіше, на ваші посмішки. Ужгород, серце зелених і